Він скалічила його, та не зламала. Раз вижив, значить, треба жити. Нескорений та незалежний. 7.45 на СІТВ. Головні факти на цю годину. Троє військових поранені за минулу добу на Донбасі. Противник 30 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ. Зокрема, 4 рази з важкого озброєння. Прицільний вогонь вели поблизу Кримського, Південного, Мар'їнки, Гнутового та Широкіного. В хід йшли гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецька зброя, а також БМП. З'явилося зняте очевидцями відео фатального моменту вибуху на трасі, що пролунав напередодні поблизу італійського міста Болоньї. Нагадаю, через масштабну аварію. Двоє людей загинули, понад 60 поранені. На об'їзній дорозі біля міста зіштовхнулися вантажівка та цистерна. Остання вибухнула, уламки розлетілися довкола, почалася пожежа. Зайнялися припарковані неподалік інші авто. У сусідніх будинках повибивало шибки. Ділянку, де сталося лихо, перекривали для руху на кілька годин. Нині ж транспортом їздить у штатному режимі. В Україні 5 людей померли від ботулізму. Захворіли 70. Найчастіше ботулізм можна підхопити, купуючи і вживаючи продукти з рук. Це в'ялена чи копчена риба, м'ясні консерви, домашня ковбаса, консервовані гриби. Але інфікованими можуть бути і продукти у великих супермаркетах. Перші симптоми ботулізму – це нудота, підвищена температура, слабкість, рвота, розлад шлунку. Потім в людини порушується зір, голос стає слабким, важко ковтати і дихати. При найменших тривожних симптомах треба негайно йти до лікаря і неодмінно з'ясувати, де і чим ви отруїлися. Споживачів закликають звертатися до Держпродспоживслужби. Там мають відреагувати та провести експертизу протягом 24 годин, якщо випадок стосується життя людини. Скористайтеся, будь ласка, споживачі своїм правом звертатися і отримувати ті лабораторні підтверджуючі дані, які можуть. З боку города міста Києва ми гарантуємо, що будемо виїжджати на такі суб'єкти і відбирати продукти харчування. У різних куточках світу не припиняють вирувати лісові пожежі. У Сполучених Штатах від них найбільше потерпає Каліфорнія. Вогонь поширюється надзвичайно швидко і вже охопив майже 300 гектарів. А в Європі і надалі найгірше у Португалії. Полум'я палає на 1000 гектарах лісу. Вогонь підступив вже до житлових будинків. Людей терміново евакуюють, щоб допомогти місцевим виїхати. Відрядили півсотні вояків. Кому аномальна спека в Європі – стихійне лихо, а комусь – користь. Зокрема, тішаться німецькі винороби. Завдяки тривалій сонячній погоді вони сподіваються цього року зібрати врожай винограду на 2 тижні раніше та очікують, що він буде багатим. Крім того, спеціалісти відзначають, що нинішні погодні умови мають позитивно позначитися на смакових якостях винограду, а отже і майбутніх напоїв. Скептичні лише синоптики прогнозують найближчим часом нову хвилю 37-градусної спеки та посуху, які можуть знищити молоді пагони виноградної лози. Німецький автоконцерн BMW оголосив офіційну ціну на нову модель свого гібридного купе з відкритим дахом i8 Roadster. Новинка коштуватиме на 15 тисяч доларів дорожче за аналогічну модель у кузові купе. Головна особливість Roadster'а – складений м'який дах, який збирається за якісь 15 секунд на швидкості до 50 км на годину. Все це доповнюється дверима, що відчиняються вгору. Під капотом у i8 Roadster 2 двигуни – бензиновий, трициліндровий із турбіною – обертає задню вісь, а електричний – передні колеса. В сумі цей тандем видає потужність 369 кінських сил, що дозволяє бездаховій версії i8 розганятися до першої сотні за 4,5 секунди, а максимальна швидкість становить 250 км на годину. Та все задоволення не з дешевих. Ціна нового BMW i8 Roadster стартує від 170 тисяч доларів. І далі на СІТВ спортивні факти. І бажаю усім хорошого початку дня. Добре
ранок. Київський «Динамо» розпочинає свій сезон у Єврокубках. Сьогодні в третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА підопічні Хацкевича з'їдуться з чеською Славією. Перший матч суперники грають у Празі, куди віце-чемпіони України прибули напередодні. Одразу по прильоту динамівці провели передматчеве відкрите тренування на домашньому стадіоні Славії – Еден-арені. Нинішній сезон кияни розпочали дуже вдало. 4 перемоги, зокрема 2 над Шахтарем і жодного пропущеного м'яча. Славія також нині лідер чеського чемпіонату. Після 3 турів у парижан 3 перемоги і вони ділять перше місце з чинним чемпіоном – Вікторією та празькою Спартою. Каждая команда ставит задачу для клубного, для клуба, да, особенно с таким именем, как «Динамо Киев», участие в Лиге чемпионов – это престиж, в первую очередь, клуба и страны. Так что мы хотим туда попасть, но я думаю, что «Славия» тоже такую задачу ставит. Футбольні фахівці у сьогоднішньому матчі двох віце-чемпіонів своїх країн віддають незначну перевагу українцям. Ймовірність перемоги «Динамо Київ» 37% проти 33% у «Славії», а найменші шанси команд на нічию 30%. Спонсор передачі «Перемач» – грають вони, ви граєте ви. Якщо «Динамівці» подолають «Славію», вийдуть до останнього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. І напередодні жереб визначив суперника киян у боротьбі за потрапляння до групового етапу. Ним стане переможець дуелі «Аяк Стандарт». Ці клуби теж грають сьогодні. Перший матч відбудеться у бельгійському Л'єжі. Визначилися і можливі суперники українських команд у плей-офф кваліфікації Ліги Європи. «Зоря», якщо виб'є португальську «Брагу», зійдеться з переможцем німецько-румунської пари «Лейпциг-Університетія». А «Маріуполь» слідом за «Бордо» може чекати бельгійський «Гент». Звісно, якщо клуб Романа Руслана Малиновського переможе польську «Ягеллонію». Уже 13 нагород на об'єднаному чемпіонаті Європи вибрали українські спортсмени. В ці дні в Глазго та Берліні змагаються у легкій атлетиці, водних видах спорту, спортивній гімнастиці, академічному веслуванні, велоспорті та гольфі. Чемпіонами Європи напередодні стали наші Софія Лискун та Олег Колодій. Українські стрибуни у воду були найкращими в командних змаганнях. За сумою 6 стрибків українці обійшли німців та росіян. 2 медалі за день і вже 4 на чемпіонаті виграла синхроністка Єлизавета Яхно. Спочатку вона взяла срібло в сольній технічній програмі артистичному плаванні, а потім додала ще одне срібло в командній в технічній програмі. Ще одну срібну медаль цього дня у нашу скарбничку принесла Олена Старікова. Наша велосипедистка проїхала другою в гіті на 500 метрів. Також нині в Україні, в Україні 13 нагород чемпіонату і 7 місце в загальному медальному заліку. Розробники вигадали гаджети для будь-яких потреб. Є серед них і спеціальні, призначені для малечі та їхніх батьків. Подробиці знають журналісти ранку у великому місті. Не перемикайте.